віце-президент Червоного Хреста України. Австрійська делегація на чолі з президентом Австрії Олександром Вандербаланом прибула в Ужгород із робочим візитом. Навідалися у медичний центр Товариства Червоного Хреста України. Ми на території Закарпаття реалізуємо 6 напрямків роботи і 21 гуманітарний проект. З самого початку було на території Закарпаття підтримка Міжнародної федерації Червоного Хреста, Австрійського Червоного Хреста, тобто їхні делегати були присутні поряд з нами. Цей медичний центр відкрили ще влітку. Тут місцеві жителі, внутрішньопереміщені особи можуть безкоштовно зробити обстеження, отримати ліки чи психологічну підтримку. Ось так виглядає міні-клініка центру. В її організації допомагали і австрійські колеги. Допомога, яка надається біженцям, це і фінансова допомога, і медична. Фінансування за рахунок коштів, які надає Австрія для надання допомоги. Звичайно, це також кошти, які надаються рухом людей в скруті, а також на пожертви Австрійського Червоного Хреста. Ми займаємося підготовкою людей до перезимування, надання грошової допомоги, допомоги у вигляді ваучерів. Звичайно, ми підтримуємо розвиток відділень Українського Червоного Хреста. Одне із досягнень Червоного Хреста – створення мобільних медичних бригад. Можна підійти до мобільної бригади. За допомогою Австрійського Червоного Хреста ми змогли відкрити першу оперативно-мобільну бригаду із 9 в Закарпатській області. Мобільні медичні бригади були відкриті з початку повномасштабної війни для забезпечення якісної та доступної медичної допомоги як внутрішньопереміщеним особам, які знайшли прихисток у Закарпатській області, так і місцевим мешканцям. Авто такої бригади укомплектоване повністю для надання першої невідкладної допомоги. Забезпечили ліками, які лікар може призначити і надати пацієнтам. Медики працюють у цілодобовому режимі. В цілодобовому режимі працювало близько 218 спонтанних волонтерів та 30 волонтерів загону швидкого реагування на кордонах перетину з іншими державами. На даний момент ми займаємося транспортуваннями маломобільних осіб з місця проживання до лікувальних закладів, лікувальних закладів до місць проживання. Співпраця Червоного Хреста Австрії та України масштабна. Разом реалізували не один проєкт. Крім того, це є проєкт «Опіка, догляд на дому», де працюють 14 соціальних помічниць, 109 осіб похилого віку, осіб з інвалідністю під опікою цієї служби сестер милосердя Червоного Хреста. Крім того, це є співпраця у ремонтних роботах і оснащенні пунктів для проживання внутрішньопереміщених осіб. Це є 10 будівель, які ремонтовані за кошти донорів, і проходить оснастка їх, і в подальшому буде заселення більше 500 осіб у ці приміщення. Це співпраця з медичними установами Закарпаття, освітніми установами, які приймають внутрішні приміщення, це передача гуманітарної допомоги. Австрійці пообіцяли і надалі співпрацювати пліч-опліч. Військові дії розпочалися 24 лютого, а вже в березні Червоний Хрест розпочав свою роботу, і ця швидкість якраз є дуже вражаючою. Нагадаємо, ще вчора австрійський гарант відвідав Бучу, зустрівся з президентом Володимиром Зеленським, передав генератор та оголосив про виділення 5 мільйонів євро на відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури України. В Ужгороді питання відновлення енергетичної інфраструктури обговорив із представниками Закарпатської ОВА. Австрія за час війни допомогла нам багато гуманітарними вантажами, це тисячі автівок. Багато наших вимушено переселених осіб отримали там прихисток. Обговорили, звичайно, і можливі інвестиційні проєкти для Закарпаття. Це як і інфраструктура, так і енергозбереження, і альтернативні джерела електропостачання. Оці всі питання ми сьогодні обговорили. Австрія неодноразово висловлювала свою підтримку Україні в нелегкій боротьбі з агресором. Зокрема, прийняли чимало переселенців з України, систематично направляють сюди і гуманітарні вантажі. У рамках зустрічі обговорили також і подальші перспективи міжрегіонального співробітництва Закарпаття із федеральними землями Республіки Австрія.